читач, окрім того, що може познайомитися із текстом вірша, може також і почерпнути інформацію про те, як ці вірші народжувалися. Там є навіть і містичні моменти, є іронічні. Це такі невеличкі прозові історії, і тому і книга у своїй назві має і додаток такий «Вірші з історіями», які, як вважаю, я повинні із віршем становити одне ціле. Тобто це не просто вірш, а іще ось така і частинка вірша, яка йому передує. І я думаю, що в принципі так, що я не знаю, чи хтось робив, коли і вірш, і оцю історію вважати одним цілим.